Ефективна економіка – запорука перемоги. Тож економісти радять кожному на своєму місці забезпечувати українській армії стабільний тил. На своєму рубежі працює агрохолдинг KSG Agro та провідне його підприємство – свинокомплекс у Криворізькому районі. На ньому вирощують майже 60 тисяч паць, які гарантують продовольчу безпеку Дніпропетровщини. М'ясо, яке переробляють у Дніпрі, відправляють на прилавки магазинів та на гуманітарні потреби. Персонал комплексу працює наразі в непростих умовах, однак викладає наповну. Про ще один вимір оборони України у наступному сюжеті. Комплекс у Ниві Трудовій, який спеціалізується на вирощуванні свиней, працює попри війну. Хоча до ворожих позицій кілька десятків кілометрів, життя на підприємстві вирує. Щотижня народжується до 2,5 тисяч поросят. Великий комплекс, один із найбільших в країні. На сьогоднішній день там знаходиться 55 тисяч голов животних, із них 4,5 тисячі свиноматок. Війна війною, а производственний процес йде по плану, який був заложен. Вирощують паць практично в домашніх умовах. Корм з вітамінами, температуру у приміщенні регулюють. Сучасна система догляду за тваринами дозволяє покращувати якість м'яса, зазначають на підприємстві. Крім того, KSG Agro оновлює поголів'я. Прекращаємо роботу з датської селекції, почали працювати з канадськими животними. У них є свої преимущества перед датчанами, вони більш качественне в плані м'яса. Перероблену свинину KSG Agro відвантажує в торговельні мережі. Постачання не лише по Дніпропетровщині, де частка ринку свинини холдингу – 50%. Доставка і в Запорізьку область, де сьогодні складна гуманітарна ситуація. Ми розуміємо, без тила немає фронту. Так що наше завдання сьогодні – забезпечити, щоб продукти споживання вони були належної якості, належної ціни і були в тій кількості, яка необхідна. Свинокомплекс – стратегічно важливе підприємство. Аби не допустити продовольчої кризи, робітники працюють злагоджено і ефективно. Кажуть, це їхній внесок у скорішу перемогу над рашистами. Тому на період війни компанія KSG Agro подбала і про мотивацію, і про безпеку персоналу. Підтримує його бойовий дух. Ми там влаштували і трьохразове питання. Також дитячий садок на місці у нас в офісі є. Ми організували підвози. Ну, багато чого. І трошки підвищили заробітну плату. Економісти наголошують, кожна людина має своє місце на цій війні і повинна боронити Україну на своєму фронті. Тому зараз надзвичайно важливо тримати стрій і продовжувати економічну діяльність. Наш фронт, животноводчий фронт, продовжується вирощувати свиней, продовжуємо відгрузки на Дніпро для того, щоб було м'ясо, опять-таки, на прилавках, не було ніяких ажіотажів. Є закази, які ми виконуємо для наших воїнів. Буде сит солдат і буде наша перемога як можна ближче. Наразі Україна вступила у фазу війни, яка є війною ресурсів, логістики та життєзабезпечення. Виграти її можна лише за умови, якщо економіка ефективно працюватиме, переконані у KSG Agro. Аби кожен на своєму місці був надійним тилом нашій армії, бажають Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».